читати круто, знову я, з вами Джиліна. Я вам не покажу цю книгу. Поклон, підпишіться на наш канал, не поставити лайк і не нажмати дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Пригоди в Диволісі». Автор Марі Тібі, ілюстратор, ось. Про те, що були три серії. Перша була про майже Різдво. Це спочатку вона. Друга це у нас. Що це? Це веселі канікули. Ми теж любимо канікули. А третя. Це новачок. Якась буденька. Так вона чуть-чуть погана в серії. А потім стали. Подивіться, які тут тваринки. Тут і ведмедик, і білочка, і зайчик, і сова, і здоров'я, і олені здоровані. Першою, тут там, було, дивіться, скільки їх, це всі, хто були у диво. Лісі. Так. Представляєш? Їх тут прям сім. Сім. Ну, вісім, дев'ять. Стійте, їх дев'ять. Тому що ще дві білочки. Тут їх не було. В першій серії тут було 9 звірів. Вони хотіли спрагнувати Різдво. У них були чоботи, наркене пюре, олівці, блокнот, курточка. І вони сиділи і на вогні, і біля вогня жарили маршмеллоу. А потім він пішов. Потім він однак пішов. І він розсмутився. Тому що, знаєте чому? Він не може розпразднувати Різдво. Тому що це майже Різдво. Майже. Він не встиє попразнувати його, тому що ведмеді лягають в сплячку. Він пішов, розмучився, сів. Потім він саним і з крипічом чи що-то. Він пішов додому і лягав вже спати на зиму. А скунс, знаєте, що зробив? Так, він сказав усім звірям, що нам треба прикрасти дом. Ми знайшли домівку, вони її зробили і прикрасили її. Ось, він все розказує, що ми підемо і нас збираємо. Всіх там штуки. Вони назбирали торта,
цвітильники, траву тись. А хтось даже зірку світящу. Ну це пішли у дом і красили. А потім олень здоровий. Він розбудив ведмедика. Він встав і побачив кущик із ягодами. Він пішов і говорив, а олень здоровий цим часом сказав звірям: «Все готово!» Вони сказали: «Так!» А потім це звірятко, як його звати? Хто там, я так не знаю. І вони сказали, чи готовий плакат «Майже Різдво». Ось. А, веселого «Майже Різдва». Що вони вже підходять, і дивіться, що зробили вони ведмедику. Вони зробили. Ой, дивіться. Веселого майже Різдва. Це вже друга серія, третю вам я не розкажу. Ну, другу половинку я можу. Тут були канікули. Вони бігли із школи. Ось. Як і ми. Коли почались канікули. Ну, так. Вони пішли по домах. І дивіться, що тебе розповідала? Що буде, якщо скунс з пауком? Буде, дивіться, що дорівнює? Олені здоровані із цим ведмедиком. Не сіли. І цей ведмедик розповідав, що їм робити. Йому скучно. Що ми будемо робити на канікули? Він розсмутився. Ну, олень здоровий йому щось сказав. Давайте соберемося. Побалакаємо і вирішимо. Вони вирішали. І це ж вам оця. Вона сказала. Це було тут. Вона сказала, що до неї приїде ліку. І вони зробили із дерева, знаєте що? Вони зробили річку, а із дерева зробили, із куди можна було пригати. Вони його розпилили. Їм було дуже весело. Ну, далі я вам не розкажу. Можете взяти цю книгу в бібліотеці, знак бібліотеки. Я цю книгу рекомендую. А всім па-па-па-па!